Херсонець Олександр Кобець завантажує автомобіль матеріалами для буржуйок. Каже, майструватиме їх власноруч. Закупили матеріали для виготовлення буржуйок, які поїдуть для наших хлопців в ЗСУ на південь України, на північ, на схід, в ті регіони, де ведуться бойові дії. Наші хлопці борються за нашу незалежність. Тут куски бляхи, арматура, диски автомобільні, є частини газових балонів. Все це використовується для виготовлення буржуйок. Олександр Кобець виїхав з Херсонщини 24 лютого, коли почали обстрілювати ракетами Чорнобаївку. Я прокинувся у Чорнобаївці. Там проживав мій друг хороший, він сам походить з Тернопільщини. І, власне, я прокинувся, це була 7:30 ранку, я подивився на свій телефон, там було 18 пропущених. Підходжу до вікна, я з вікна бачу, валить чорний дим, ну, власне, це вже ракети потрапили в аеродром, і вже там все горіло. На Херсонщині чоловік очолював громадську організацію «Асоціація української миротворчої школи». Разом із колегою Тетяною Шкодівською діяльність організації продовжили на Тернопільщині. У березні тут започаткували програму «Згуртованість та допомога внутрішньо переміщеним особам». Переїхавши, трохи оговтавшись, вирішили, що треба допомагати таким же, як ми, внутрішньопереміщеним особам. Ну, кожен має різні потреби. Ми займалися досить різними справами з березня. Це були і гарячі обіди, і доставка засобів гігієни. Ми доставляли в громади Тернопільської області. Вирішили, що хлопцям на передову, там багато наших хлопців із Херсона, із різних регіонів, там теж холодно, їх треба зігрівати не тільки нашою підтримкою, але і фізично. Тепло. Ми вирішили такі створювати буржуйки, ну, щоб хлопці там собі грілися і мали елемент тепла такий. Олександр з Тетяною придбали автомобіль та почали возити гуманітарну допомогу в окуповані регіони. А в Тернополі біля Катедрального собору роздавали речі першої необхідності переселенцям. Ми за місяць зібрали кошти та придбали бусики. Це був фантастичний збір, адже нам допомагали як і українські наші друзі та партнери, так і з-за кордону. Ми в Миколаїв доставили більше 12 тонн питної води, дуже багато ліків. На тимчасово окуповану територію Херсонщини ми доставили 350 продуктових наборів. Я не знаю, як ми це зробили, бо це було зробити нереально, але туди були продуктові набори доставлені, і люди мали їжу, ті, хто не може купити її. Також на Херсонщину ми доставляли ліки. Ну, власне, коли би щось треба доставляти на тимчасово окуповані території, нічого складнішого в житті я не бачив. Олександр Кобець каже, у жовтні волонтери Асоціації української миротворчої школи розпочнуть новий соціальний проєкт – гарячі обіди для переселенців в Тернополі. Розповідає, працюватиме тут, поки Херсонщина залишатиметься в окупації. Людмила Путькалець, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопіль.